Всім привіт! І в цьому відео ми знову поговоримо про такий чудовий проект, який називається Plexus. Тобто, що це таке? Trade and Manage Crypto. Тобто, тут ви можете торгувати і управляти своїми криптоактивами на всіх чейнах, тобто на всіх сітях, які є, на всіх нетворках, всього одним кліком. Приєднуйтесь на перший мировий обмінник, яким між собі об'єднує дуже багато різних сітів. Так, тут ви можете подивитися таку загальну статистику, скільки було вже приєднано унікальних кошельків, більше 5 мільйонів, більше 1 мільйона транзакцій, 100 тисяч акаунтів верифіцировано, більше 60 мільйонів об'єму, 17 тисяч 800 токенів вже було роздано, 60 і 12 них нетворків тих сітей підтримуються. А також ви можете приєднатися до їхнього реферал івенту і також заробити на цьому PLX токен, який вийде, наскільки я знаю, десь плюс-мінус в кінці жовтня. Тобто вони там говорили, що не буде ТГЄ, і ці токени ми зможемо отримати, а потім і на цьому заробити. Що ж це таке? Чому всім раджу на це звернути увагу? Перш за все, це найкращий cross-chain swap, тобто якби обмінник між різними сітями. Тому, чому? Тому що він показує вам не один якийсь там шлях, а всі, якби аналізує весь ринок, всі, які є доступні обмінники, і ви можете вибрати, наприклад, для себе найкраще, там найшвидше або навіть найдешевше по комісії. Так само Fee Solution і, ну, як завжди, Security. А також дуже удобно на них UX дизайн. Як ви бачите, дуже такий хороший сайт. Ви можете подивитися сховища, в них є OWAUT, більше 30 партнерів було приєднано, тобто Chainlink, Stargate, Aurora, Connect, Sanif, Emisys, Kava, Unholy, Multichain і Verse. Так, ви можете бачити, це все дуже круті вже проєкти, особливо Stargate, як ми всі знаємо від Layer Zero. І їхній roadmap знаходиться, ми зараз у 2023 квартал, CrossChain Swap Official, CrossChain Multitoken Swap. І за уровень CrossChain DeFi Platform в четвертому буде у них відкрите вже їхнє сховище EPI. У 2024 вже після зими, в першому кварталі, буде доступне приложення на телефон і лендінг. Ну і десь тут, в четвертому кварталі, тире першому, ми будемо чекати на лістинг самого токена. Поки що про це мало інформації, скільки це токен буде коштувати, але я думаю, непогані такі будуть кошти. І перш за все, приєднуємо свій кошельок. Тобто потім ви ще бачите повний сумку, якби в розробці. І зараз я вам покажу так, якби декілька варіантів, як це все працює. Ми переходимо в swap. Тобто, якщо ми хочемо відправити з одного сіті в іншу. Наприклад, ми вибираємо заказ Sincera, беремо фільм. Нам потрібно там, не знаю, перевести в Optimism. Ось ми бачимо, які в них є доступні, куди хочемо туди є. Наприклад, Baseline. Натискаємо Base. Вибираємо Ethereum так само. Яка Sincera. Нажмемо. Якби тут мене невелика сума. Заказ Sincera і Base. Так, Network Base. Носа World Fund, Trachain, Swap Condition Value. Окей, давайте спробуємо щось інше. Тут у нас вам покаже Routes, тобто напрямки, які ви можете використовувати для свого свапа, так, для обміна. Якщо це робити точніше, це воно не працює, тому що, напевно, немає коштів на мене. Давайте спробуємо, знаю. Ага, немає коштів, зрозуміло. Хочу вам показати напрямки роботи, але, блін, немає коштів. Не грузиться в мене. Тут якби воно вам буде пропонувати, допустимо, раз, два, три, да, через що можна перекинути, перевести ваші кошти. Допустимо, перший якби напрямок це буде через Stargate. Там буде це коштувати, допустимо, там сікіто-сікіто комісії, і за який час буде переведено. Так же саме там друге і третє якусь воно вам знайде.
Можете вибрати, який ви саме хочете напрям, перший, другий чи третій. Якби самі, ось, наприклад, воно знайшло найкраще. Комісія буде дорівнюватися десь плюс-мінус 80 центів, плюс 60 поінтів, які ви потім ще заработаєте, їхній токен Plex. І вони перекинуть вам в Binance Smart Chain. І знову ж таки, через Finch Network до Stargate. Бачите, ну, тут нижче показує. Знову ж таки, ви там. Я прикидувати не буду. Тобто, якби воно буде показувати декілька. Ви можете вибирати там не тільки Stargate, допустимо, або Finch, а якісь, які ви хочете інше. Там, наприклад, вони можуть бути дорожче, але буде, наприклад, більший час перекидання. Або навпаки. Валенс у них ще поки що не працює. Ну і тут, якби ви можете зайти, взяти свою реферальну ссылку, запросити друзів по ній. І якщо ваші друзі будуть користуватися свапом, там дали якусь определену суму, ви за це будете отримувати токени. От токени ви можете подивитися в лідерборд, і за це теж ви отримуєте Plex в майбутньому. Дякую, що подивилися мій відео. Користуйтеся цим найкращим рішенням, цим найкращим проєктом, тому що реально він дуже цікавий і швидко розростаючий. О, ось воно я вам показала. Різні. Подивіться, скільки тут різних чейнів. Через Ondos, через Paraswap, через Hoop, через Symbiosis, X-Finance, там, наприклад, і так далі. Тобто воно шукає найкращі путі, де буде це якби найдешевше по риночному. Тут взагалі в орбітрі маті буде коштувати 6 центів, просто думайтеся. Майже безкоштовно. Ще плюс за це ви отримаєте поінти, які зможете міняти в майбутньому на токен Plex. Дякую, що дивились моє відео. До зустрічі.